Потом я сам видел под Харьковом. Новобранец засадил в ствол сразу две мины. 20 человек погибло. Це кадри з російського серіалу «Курсанти», в якому Олексій Горбунов зіграв капітана-викладача. Через 10 років актор скаже, що більше не буде зніматися в російських кінокартинах. Зараз 2016-й. Олексій грає в театрі, знімається в українському кіно та виступає з групою «Грусть пілота». Там свинець, там дим, там пламінь, там кровавая земля. Ухожу туда, родная, чтобы защитить тебя. Ухожу туда, родная, чтобы защитить тебя. Алексей – это тот артист, который, во-первых, он заслуженный артист Украины, во-вторых, когда началась российская агрессия в Крыму и на востоке нашей страны, он отказался от всяческих связей с Россией, хотя снимался там в фильмах, и он отказался с ними сотрудничать. А в-третьих, он постоянно ездит с концертами по госпиталям, общается с ранеными, ездит в зону АТО, и он сам на самом деле достаточно известный волонтер. И в-четвертых, он сейчас снимается в сериале как раз про подвиг наших парней в зоні АТО. До Дніпра Олексій Горбунов завітав не вперше. В останній раз виступав у Палаці культури, тож немало здивувався, коли його покликали до обласної державної адміністрації. Творчий вечір планував провести інтерактивно, показувати глядачам фрагменти своїх фільмів, співати та відповідати на питання залу. І перші пісні, які виконує Олексій, про війну. Зараз сидять теж хлопці, хто під обстрілом, кто в холоде, в голоде, ну, в общем, сами знаете, что говорить. В общем, у нас есть возможность общаться и петь, а кто-то в это время несет там службу боевую. Послухати музиканта зібралось більше тисячі людей – дорослі, підлітки, жінки, чоловіки. Дехто слідкує за його творчістю з 90-х, а хтось почав у 2016-му, за прикладом батьків. Це дуже цікавий актер, я його люблю, я дивилася багато фільмів з його участием, і мені дуже цікаво його послухати як певця і розкази о його житті. Це чоловік, який один із немногих, який не предав Украину. Он мне близок по духу. Мне нравится его самый первый фильм «Груз без маркировки» 86-го года. Впервые привели дочь, она вот не была ни разу. Ожидаем хорошего вечера, да. Приятную атмосферу, как всегда у него новых на концертах. Новых эмоций, конечно, что-то нового узнать, услышать. А ничего месячно зорено и ясно, ой, но хоть волки сбирай. У Дніпро музикант прибув лише на один вечір. На нього чекають зйомки в серіалі про бійців АТО. Аліна Цибульник, Олександр Височин. Новини 9 каналу.